Міжнародний валютний фонд вирішив переглянути свою співпрацю з Україною. Замість трирічної програми структурних реформ розглядають новий формат роботи – «стендбай», який розрахований на півтора року. Крім термінів, зміниться й загальна сума кредиту, а також умови його отримання. То яка ще різниця між програмами фінансування? Як це вплине на Україну? В чому полягають ризики? І чому співпраця з Міжнародним валютним фондом для України критично важлива? Зміна програми не несе додаткових фінансових ризиків для України у 2020 році. Бо фінансування, яке ми отримуємо по програмі «Стендбай», буде тим самим, яке ми отримували по програмі структурних реформ. Саме 2020 року. Але загалом так, програма структурних реформ була більшою, вона була розрахована на довший термін. Програма «Стендбай» буде тривати лише 18 місяців, і через 3 роки від початку отримання першого траншу ми почнемо вже виплачувати цей борг МВФ. То що виходить, що насправді нічого не зміниться? Нагадаємо, довгострокову програму фінансування за принципом «гроші в обмін на структурні реформи» попередньо узгодили ще наприкінці минулого року на суму 5,5 мільярдів доларів на 3 роки. Згодом суму збільшили до 8 мільярдів доларів. Але для цього потрібно було виконати дві ключові умови – провести земельну реформу і прийняти так званий антиколомойський закон. І якщо з першим пунктом влада більш-менш впоралась і відкрила ринок землі, то виконання другої умови зависло в повітрі. Саме через це МВФ змінив умови кредитування, вважають експерти. Причини, по які відбулися ці зміни, вони носять такий об'єктивно-суб'єктивний характер. Власне, є об'єктивна сторона, що світова фінансова криза, і МВФ зараз розуміє, що ситуація не прогнозована. Інша сторона є суб'єктивна, є українська сторона. Бо те, що робить Україна, просто не дотягує до структурних реформ з одного боку. З іншого боку, є вже великий пласт недовіри з боку МВФ і наших західних партнерів до української влади. І ця недовіра, вона викликана цілим рядом новин, які стосуються або перегляду реформ, або відкату реформ, або певних кадрових змін. Раніше голова парламенту Дмитро Разумков заявив, що на засіданні 13 травня Рада може розглянути антиколомойський закон у другому читанні. Гарантії, що за закон проголосують саме сьогодні, звісно, немає. Однак рано чи пізно його таки мають прийняти заради співпраці з МВФ. Однак, на думку експертів, завжди знайдуться ті, хто вставлятиме палки в колеса. Закрити це питання по націоналізації Приватбанку неможливо, бо ми знаємо, що депутати Коломойського і проросійські депутати підуть у Конституційний суд. І ми знаємо ціну рішень Конституційного суду в Україні, вони ніколи не керуються Конституцією, вони керуються політичною волею. І ми знову будемо впиратися в те, чи не існує політична воля в цьому питанні. Тепер питання, яке час до часу піднімають ЗМІ чи окремі політики. Чи потрібна взагалі Україні співпраця з Міжнародним валютним фондом? Відповідь єдина і чітка – дуже потрібна. Дивіться, через кризу, через необхідність фінансування медицини в значно більших об'ємах, ніж було зазвичай, у нас цього року рекордний дефіцит бюджету. Він закладений як 7,5% від ВВП, 300 мільярдів, а можливо він буде і більше. Бо все ж таки ті речі, які закладені в бюджеті, вони трошки роздувають доходи. Цей дефіцит бюджету завжди будь-яка країна світу може фінансувати лише з одного джерела – за позичення. Ну, є, звісно, ще одне джерело – це друг грошей, але друг грошей – це такий шлях собі. Ми його проходили в 90-ті, і це закінчується завжди гіперінфляцією і ще глибшою кризою. Тому нам потрібно запозичувати ці кошти. Крім того, співпраця з Міжнародним валютним фондом загалом кидає позитивну тінь на економіку країни. Після МВФ Україна зможе отримати макрофінансову допомогу від ЄС і кредит від Світового банку. Але і це не найголовніше. Погоджуючи свою програму фінансування, Міжнародний валютний фонд ніби залишає схвальну рекомендацію, до якої прислухаються інші світові кредитори. Простіше кажучи, якщо МВФ дає добро, то це ж свідчить про те, що вкладати гроші в країну – безпечно. Думаєте, а яке вам до цього діло? Нехай такими питаннями переймаються банкіри та економісти. Насправді ж, співпраця України з Міжнародним валютним фондом торкається кожного з нас. То навіщо нам з вами МВФ?
для того, щоб держава мала гроші платити пенсії, будувати дороги і одночасно фінансувати медицину, для того, щоб, власне, зараз криза, да, і дуже багато людей говорить про порятунок малого і середнього бізнесу. Да, для того, щоб держава якось допомагала людям через карантин, який введений самою державою, державі потрібен кредит МВФ. Тому що це ті гроші, які, власне, надійдуть до держави, і вона зможе їх профінансувати всі ці речі. Підіб'ємо підсумки. Міжнародний валютний фонд з різних причин хоче видозмінити співпрацю з Україною. Це факт. Співпраця з Міжнародним валютним фондом в будь-яких проявах життєво необхідні не лише Україні як державі чи українському уряду, але й кожному з нас. Це також факт. Але тепер все залежить від політичної волі. Меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом за новою програмою можуть підписати вже до кінця цього місяця.